першу чергу я, користуючись нагодою, як брат Андрія Гергерта, хочу подякувати вам за увагу і повагу, бо до того не було такої можливості, яка вами була приділена. Яка вами була приділена моєму брату. Він був частим гостем студії до своєї хвороби. І це давало нам можливість транслювати нашу думку, наші почуття, відчуття на великі маси людей в Україні. Дякую. Від імені родини дякую. Що стосується питання. У 2014 році ми залишили маленьких діточок, зовсім крихітних, і після Майдану пішли захищати суверенність, незалежність нашої країни, коли була загроза втрати території наших. І зрозуміло, що в першу чергу, з чим ми стикнулися, що нас дуже здивувало, що не приймаються дуже важливі рішення. І колабораціонізм – одне з них, тому що коли ти воюєш, а повертаючись додому, чи ти, чи твої товариші тобі розказують, що грає музика, що йде торгівля російськими товарами в супермаркетах, що люди вільно приїжджають відпочивати в Трускавець, переселенці дозволяють собі вільно говорити там, що ми вас, укропи, ми ще прийдемо, ми Росія і таке інше. Це Львівщина, от що важливо. Львівщина, так, безумовно. Тобто ми не розділяємо, у Львові дуже багато є людей, які, до яких треба застосовувати, власне, термін колабораціонізм. Я, до речі, сприймаю колабораціонізм, я для себе поясню, це співпраця з ворогом, надіюсь, це правильно, співпраця. І зрозуміло, що на початку війни, в 2014 році, мала бути політична воля від влади, яка прийшла, тим паче, на здобуттях Майдана, робити ці кроки. Але вони цього не зробили. І в кінці ми були глибоко розчаровані, брали на себе якусь ініціативу. І через це, власне, Азаров має можливість говорити, що якісь там мавпи бігають збитими, там, називаючи нас так. Тому що часто це виглядало дуже недолуго, коли там якась маленька група людей, створюючи громадські організації, виходить, там, блокує якісь російські товари в мережах супермаркетів, ловить якихось там музикантів по центрі Львова, які співають російську музику. І це зручно висвітлювати нас в такому полі, коли волі держави, волі влади немає на то, щоб узаконювати і робити кроки щодо ефективного вирішення таких питань. А ми проявляли ініціативу від себе. Чи є у вас очікування на цю владу, що таки вдасться їм проголосувати, що президент Зеленський буде в цьому послідовний? Знаєте, в мене одна подруга була яра прихильниця Зеленського, коли йшла виборча кампанія на президента. І вона мені подзвонила в той день, коли була інаугурація його, і сказала, що вона зумліла два рази під час інаугурації, під час виступу Зеленського. Два рази зумліла. Тобто Зеленський, він вміє використовувати емоції людей для того, щоб підняти свої політичні рейтинги. І ми боїмося, щоб це не були такі намагання, знаєте, підняти знову рейтинги, використовуючи оці болючі, дуже важливі теми для українського народу, для України, для нашої безпеки загалом. Ну, для того ми збираємося в таких, в тому числі, студіях, так, щоб про це говорити. Так, я розумію. Гості, в принципі, гості до мене вже сказали багато. Я єдине, що хотів... Я розумію, що є колабораціонізм, можна говорити, на території окупованих територій. І це, наприклад, там якісь силові структури їхні, це якась адміністрація окупаційна, це, напевно, якісь формування, так звані ті незаконні військові ЛНР, ДНР. І це люди, які, напевно, сотнями тисяч мають підпадати під цей закон. Але мене більше хвилює... Власне, чи буде діяти він тут? Чи буде він діяти по тій причині, що навіть якщо він дійде до свого логічного завершення і стане дійсності законом, враховуючи нашу суддівську систему, чи не зможе, скажімо так, якщо Медведчук собі дозволяє там заборонити якомусь автору, який видає книжку про те, як він як адвокат нищив Стуса, і він дозволяє собі і має таку можливість
заборонити через суд там друк, якісь там свою фамілію зі там викреслює, то чи не будуть вони мати можливість зі своїми грошми, зі своїми зв'язками, загалом з цілою п'ятою колоною відходити, відмазувати себе, скажімо так, через судові рішення від відповідальності? Напевно, що будуть. Але тим не менше, якщо узагальнювати і закінчувати, то ми раді, що є намагання, що ця тема піднялася. І навіть якщо будуть якісь протидії, помилки зі сторони влади, я думаю, що кінець кінців воно дійде до свого логічного завершення і буде виграш, і Україна зможе скористатися цим законом. Колеги сказали про те, що Марченко, Оксана Марченко, коли ми подивилися її інтерв'ю, що це є мільярдери, мільйонери. В першу чергу я би наголосив на тому, що це є вбивці. Вбивці, тому що коли ми в 2014 році вивчали, на чому тримається руський світ, оцей руський мір, як вони його називають, п'ята колона, ми виявили для себе, що, власне, Медведчук є сірим кардиналом, який дергає за всі важелі п'ятої колони в Україні. Ми всі знаємо, що він є кумом Путіна, ми всі знаємо, що Путін абсолютно довіряє йому, абсолютно без будь-яких пересторог. Також ми знаємо від колишнього охоронця, який воював в лавах добровольців, охоронця, який був Медведчука, він говорив, що ця людина є переконаним, він є переконаним в тому, що Україна є така недокраїна, українська мова – це якийсь там діалект туземський. Він в це щиро вірить, і Путін це дуже добре розуміє. Тобто це є вбивці. Тому коли вони, ці лицеміри говорять про те, що вони там Бог, релігія, паломництво, це чітко треба розуміти, що це є технологія, яка в майбутньому буде застосовуватися. Перше. Друге, ми в свій час розуміли, тобто, що перші вихідці, перші бойовики на Сході ховали свої арсенали зброї, мали підтримку і агентуру, власне, від російської церкви Московського патріархату. Страшенно боляче усвідомлювати, що на сьомому році війни Києво-Печерська лавра знаходиться в оренді, ну, скажімо так, в використанні абсолютному Московської церкви. Боляче розуміти, що її грабують, а саме основне, що у нас є інформація, що там на реабілітації знаходяться бойовики нон-стоп з 16-го року. І це на відстані кілометра-двох від адміністрації президента, ми говоримо про від Верховної Ради, тобто саме серед місця Києва. І це насправді жахливо. Хотів додати, що в свій час ми почали спостерігати за Московською церквою у всіх регіонах. Від Львова, скажімо так, в маленьких містечках, таких як Миколаїв, де я живу, де я прописаний, Новий Розділ містечко, Жидачів містечко, ніби такі львівські, Львівська область, такі патріотичні населені пункти. Тим не менше, російська церква є. І ми виявили для себе, що в цю церкву ходять найвищі керівники районних, скажімо так, районної влади, тобто колишні міліціонери, начальники поліції, начальники Державної служби охорони, податківці, судді, прокурори, всі їхні родини паками ходять туди. Ми почали досліджувати, хто ці родини. І ми зрозуміли, що це діти НКВД-стів, тих ястребків, які вбивали, скажімо так, Шухевича на Білогорщі, вбивали наших дідів в лісах, добивали, скажімо так, жорстоко, цинічно. Вони потім всі осіли на керівних посадах в прокуратурі. Їхні діти здобули освіту, на відміну від ворогів народу, так би мовити, які не здобули ніякої освіти і не мали можливості вчитися. Їхні діти стали хірургами, юристами, прокурорами, міліціонерами. І ось ця зараз вся еліта, яка по сьогоднішній день займає в Львівській області, я не говорю про всю Україну, я говорю про Львівську область, культурний центр всього українського, столиця націоналізму, так би мовити, так і принаймні її сприймає вся Україна. І от, власне, тут, по сьогоднішній день, на найвищих керівних посадах знаходяться діти цих НКВД-стів, і вони всі чергою стоять в Московську церкву. Тому
якщо сьогодні нас дивляться, скажімо так, структури, які мають можливість спостерігати за цим, вивчати це питання, на це треба обов'язково в цю сторону поглянути. Тому що в майбутньому воно буде вистрілювати. Я повністю погоджуюсь з Юрком, який сказав, що модель армії Радянського Союзу, яка по сьогоднішній день існує в Україні на 7-му році війни, і навіть попри намагання попередньої влади щось міняти там на початковому етапі, потім тепер все відкотилось назад, і ми знову зайшли в модель Радянського Союзу. На жаль, коли я дзвоню до наших хлопців, колишніх добровольців, які зараз є військовими контрактниками в різних підрозділах, і ми маємо можливість спілкуватися, то я можу поділити цю проблему на дві частини. Перша частина – це є самі бійці. Вони мотивовані, вони сильні, вони не бояться агресії. То, що вони перейшли, скажімо так, через Іловайський КТЛ, Дебальцево і маса інших боїв в різних секторах Донецької і Луганських областей, вони не мають страху, вони готові до агресії, вони дадуть відсіч, наскільки це можливо. Друга частина цієї проблеми – це є, власне, командування і політична воля країни, яка модель радянської армії не змінює. Образно кажучи, якщо б американці мали модель радянської армії і в Сирії вони б проти вагнерівців випускали таких же самих солдатів, і вони б билися, як в старі часи, там практично на мечах, то тоді б ми не бачили тих картинок, як вагнерівці там з безпілотників, як мишки бігають, все горить, і потім ми бачимо статистику їхніх вбитих там 300 чоловік, 500 чоловік. Це тому, що працює якийсь безпілотник, сидить якийсь, ну, образно кажучи, ботан військовий, який 10 років вчився керувати цими безпілотними машинами і лупить їх, гасить тих вагнерівців там з їхніми калашниками, камазами. Тобто нам треба ставати, як мінімум, технологічно міняти свою армію. Як це зробити? Чи це вирішує бюджет, як каже Руслан Кошулинський? Напевно, що ні. Я не вірю в це, тому що більший бюджет, більші розкрадання, більші маніпуляції – це може не закінчитись ніколи. Інше діло, як тратити ці гроші, які технології будуть використовуватися в армії для того, щоб нарешті на 7-му році війни ми воювали малою кров'ю, тому що, на жаль, до цього дня ми воюємо великою кров'ю. Бійці говорять про те, що величезна проблема, що ми сліпі на сьогоднішній день. Як знаємо, Зеленський розформував аеророзвідку. Ми не бачимо, що відбувається. Не працюють контрснайперські групи. Тобто вони собі вільно, наші хлопці дивляться в бінокль, вони вільно пересуваються, мінують, копають. Ми нічого не робимо, ми не володіємо інформацією. І ось це найбільша загроза для бійців, попри їхню сміливість, що можуть прийматися потім неправильні тактичні дії зі сторони командування, коли почнеться загострення. Тобто воно десь приблизно так. Технологічно ми маємо вириватися з моделі Радянського Союзу. І я думаю, що єдиний шлях – це все ж таки ставати партнерами НАТО для того, щоб ці технології могли бути присутні. Тут говорили про Азербайджан, про бюджет його. Я думаю, що єдина перевага Азербайджана була в тому, що їм допомагала турецька армія, яка є членом НАТО і яка їм дала можливість користуватися тими технологіями, які є успішними в сучасній війні. Ну, це ж ті самі безпілотники, про які ви говорите. Недернова азербайджанська армія застаріла вірменську. Самі успішні їхні бої, власне, були за допомогою безпілотників. І армянські, скажімо так, військові не мали шансів. Просто вони потім йшли, розчищали собі дорогу після артилерії своєї ефективної з трупів вірменських солдат. І, ну, така війна. Технології мусять змінюватися.